Співчуття рідним загиблого солдата висловив президент Володимир Зеленський. Він сьогодні побував на лінії зіткнення, приїхав не сам, а з послами країн Великої Сімки. Відвідали передову під Горлівкою, а в Авдіївці вшанували пам'ять містян та військових, які загинули під час оборони та обстрілів міста. За словами Зеленського, українська влада і надалі буде робити все можливе для підтримання миру, але в разі безпосередньої загрози армія даватиме відсіч. На шляху до дійсно сталого та всеосяжного припинення вогню, на жаль, існують великі перешкоди. Це підступність ворога, його провокаційні спроби зірвати перемир'я та дестабілізувати обстановку. Щоправда, кожного разу все це зазнає поразки. Причина цьому – ваша стійкість, ваша витримка, витримка, мудрість, готовність кожного з вас, кожного з наших військових будь-якої миті дати відсіч ворогу. А загострення на фронті Володимир Зеленський пов'язує зі спробою тиску на українську сторону в переговорах тристоронньої контактної групи. Та попри все, робота ТКГ триває. Зокрема, щодо обміну полоненими, цей процес може відбуватися лише на офіційному рівні із цілковитим узгодженням із владою, наголосив президент. Інакше це провокація. Україна передала списки на обмін і досі чекає відповіді Росії.